Спробуй новинку Мілка Оріо «Ніжність всередині». Щодня ми розділяємо з вами історії смішні і сумні. Серйозні і курйозні. Історії поразок і перемог. Ті, що вражають, надихають, захоплюють. Ті, що намагаються сховати від наших очей, і ті, що влучають в самісіньке серце. Про те, в чому ми різні і в чому однакові. Готові? Про те, що далеко, і тих, хто поруч. Про кожного з нас.